Згідно указу президента України, буде створений Всеукраїнський координаційний центр допомоги учасникам антитерористичної операції. В кожному обласному центрі буде створений такий центр, який буде займатися не тим, що чим мають займатися держструктури, і не об'єднанням волонтерських організацій, а для того, щоб всі напрацювання, які на даному моменті, просто їх спрямувати в одне русло, дійсно допомагати. Є 5 основних напрямків. Це отримання посвідчення учасника бойових дій, правові моменти, це виділення земельних наділів, квартир, це оздоровлення, отримання нагород, так само санаторний відпочинок і працевлаштування. Крім волонтерів, туди будуть входити представники держструктури, це і воєнкомат, і служба зайнятості, і представник спілки учасників антитерористичної операції і бойових дій. Немає такого поняття, що волонтери, люди, які там будуть працювати, будуть отримувати зарплату. Це не передбачено, це не закладено в бюджеті. Але фінансування роботи самого центру буде проходити з бюджету області. Приміщення буде по адресі Привокзальна 12, там другий поверх. Так що я думаю, вже з кінця тижня, на початку наступного, сьогодні 13-те, нехай з числа 17-го, 18-го вже там буде постійно знаходитися якісь люди і можна буде звертатися. Справа в тому, що, як би там пафосно не звучило, центр, але цим всім ми займалися і до того. Але тепер нам дали потужний інструмент в законодавчому моменті, що, який ми можемо використовувати. І це величезний позитивний момент. Тепер, не дзвонивши там на сотню номерів, а набравши один, ми можемо вирішити ту чи іншу проблему.